Чи зверталися ви в медпункт на вокзалі? Чи допомогли вам? Зверталася, відмовили. Іди звідси в бомжику. Не всі люди без хатчинки, але всі без хатчинки – люди. У хабі координатори проєкту «Побачити невидимих, почути мовчазних» оприлюднили концепцію майбутнього притулку. Ми досліджували досвід України, причому дуже глибоко. Нам допомагала агенція журналістських розслідувань, за що ми їм дуже дякуємо. Надсилали запити на всі обласні центри, нам приходили відповіді. Також ми самі аналізували, шукали. Спілкувалися активісти із самими безхатьками. Цікавились, як ті опинились на вулиці та чи хочуть повернутися до соціуму. З мого досвіду, декілька відсотків від загальної кількості безхатьків, які вже прийшли до цієї планки, щоб почути від себе те бажання, що він хоче звідти вибратися. Серед цієї кількості осіб дійсно десь не більше третини жінки, більшість – це чоловіки. Майже всі безпритульні, без документів. Якщо свідоцтво про народження ще є, то паспорт дехто і не отримував. Або ж робив це ще з радянських часів. Ми працюємо з архівними установами для того, щоб відновити ці документи. Ми здійснюємо супровід в тому питанні, щоб їх приписати, була можливість десь і потім уже на цій основі починати відновлювати документи. Працюємо щодо відновлення там або інвалідності, якщо є в цьому потреба, або пенсійного посвідчення і пенсійних виплат. Аби безпритульні знали, де і як їм можуть допомогти, для них розробили дорожню карту. В ній перелік послуг та адреси, де їх можна отримати. Така інформація стане у нагоді і людям, які хочуть допомогти. У 100% теж в зв'язку з тим, що вони проживають на вулиці, вже з'являються якісь хронічні захворювання, і вони вже мають право на групу інвалідності відповідно до свого стану здоров'я. Але десь у 95% це вже друга група чи перша. Вінницький притулок матиме 3 рівні. На першому – базові послуги. Тут безхатченки зможуть відновити документи, поспілкуватись із психологом, помитись, підстригтись, отримати ліки. Другий рівень передбачає ночівлю, сніданок та можливість залишити речі в коморі. А третій – це вже такий покращений, це вже next level, це коли вони приходять і отримують, окрім ночування і годування, такі менторські якусь допомогу, пошуку в роботі, супровід, це навчання. Тому що коли ми опитували, багато безхатченків казали, що вони готові навчатися на якісь майстернях. Це така світова практика, коли при притулку діє якесь соціальне підприємство. Розглядали різні варіанти створення притулку. Обов'язкова умова – він має бути комунальним. Зараз ми працюємо з нашим комунальним закладом, вірніше, обласної ради комунальним закладом соціотерапія. У них має бути трансформація їхнього закладу. Ми говорили з заступником головного лікаря, що, можливо, там зробити якісь місця нічного перебування. Можливо, ми знайдемо інші приміщення. За прогнозами, притулок з'явиться у Вінниці у 2021 році. Він обійдеться у понад 2 мільйони гривень. Нині ж на вулицях міста живуть 300 людей. Олена Гук, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».